Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, я вітаю вас, неймовірно радий бачити, зі святами, сил, стійкості. Дякую за те, що змогли вийти до нас в ефір. Вітаю вас. Вітаю, товариство, зі споконвіки на віки українського Донбасу. Пане Юрію, що ви скажете про ось таку оцінку? Чи дійсно Бахмут має аж так багато переваг, чи це міфологізація від одного із російських пропагандистів сьогодні? Весь промисловий Донбас має так багато переваг. Система промислових підприємств, система шахт, водяних коридорів, різних каналів Дніпро-Донбас. Це все, можна сказати, про весь Донбас. І дуже інтенсивне заселення, тобто населений пункт закінчується, населений пункт починається, величезна агломерація, трошки легша ситуація на північному фланзі Бахмутського фронту, де починається Слобожанщина, фактично українська, на південному фланзі. Це звична ситуація, це Донбас. Тобто він мав би знати, просто коли він пішов в лобову атаку, пообіцявши Путіну перемогти швидко українців, чого не могла зробити регулярна українська армія. Добре діставши тягла, він зараз починає пояснювати, чому в нього це не вдається. Зараз, перевівши основні свої сили з лобового, безглуздого, самовбивчого штурму Бахмуту напряму, вони намагаються зайти через фланги. Через південь, відрізавши Бахмут від траси Константинівка-Бахмут, і через Солодар, який є значно меншим за Бахмут, але я думаю, десь трошки сконцентрувавши максимально своїх сил, противник мав ілюзорні успіхи. Але я пам'ятаю, як ми Бахмут зачищали від ворога на початку літа, і це Солідар, я перепрошую. І ця війна, десь колись противнику вдається трошки зайти, трошки просунутися, потім ми його звідти зачищаємо, потім він знову ціною неймовірних зусиль лізе. Якщо нам вдасться втримати, а я думаю, що нам вдасться втримати, точно вдасться втримати фортецю Бахмут і околиці, то це буде не просто стратегічна поразка Росії, а це буде повне обезсилення російської армії. Тому що стільки живої сили, яку вони просто втрачають з нульовим результатом, ну її жодна навіть широка мобілізація поповнити не зможе. Пане Юрію, а якось міняється тактика росіян? Ну вигадують вони щось нове? Чи це дійсно вже от місяцями однакові лобові атаки? Стратегія в них одна – перти стіною, а тактика змінюється в залежності від їхніх можливостей. Спочатку це була тактика вогневого валу, з якою ми зіткнулися на початку літа і весною на Донбасі, коли, використовуючи десятикратну перевагу в артилерії, ворог просто зносив всі наші укріплення, передові позиції, випалював посадки, такі дуже куценькі тут на Донбасі, і інколи українська армія доводилося відступати. Потім, коли зараз перевага збережена артилерійська, противник все одно в рази кратно перевищує нас артилерійськими можливостями, але це вже не 20 до 1, як було навесні. Потім противник вдавався ще й до тактики там механізованих атак, використовуючи танки і так далі. Це було і на початку війни, до речі, під Києвом. А зараз у зв'язку з браком танків, з браком важкої техніки, противник використовує те, що йому не шкода. Тобто людське життя. Використовується така тактика. Знаєте, ніби тактика цікава. Тактика навіть, може, в нас запозичена. Тактика малих груп, які просочуються до наших передових позицій, стрімко атакують наші СПшки, захоплюють їх, підтягуються і таким чином намагаються посунути, продавити українську оборону. Але знову ж таки, ця тактика малих груп в розумних руках дає хороші результати, як дала Україні під Київської наступальної операції, а в руках росіян це знову перти стіною. Ну яка різниця, чи 100 людей йде по простріленими нами маршруту, чи 5 людей в повний ріст ідуть по прострілених вогневих позиціях і не доходять практично до мети? Вражає, вражає, абсолютно. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а зараз ви відчуваєте дійсно брак боєприпасів у росіян? Наскільки зменшилася потужність артилерійського удару? Ну, коли ми попали на Донбас, і щосекунди щось прилітало, міна, стріляв танк, касетні боєприпаси, стріляла авіація, і все навколо вибухало. І порівняно зараз так, в них боєприпасів менше. Але ще раз зазначу, все одно
кількісно вони переважають нас в вогневих засобах. Кількісно в них більше мін, мінометів і боєприпасів, артилерійських систем і боєприпасів, але вони це вже не удари нон-стоп. Це не так, як було півроку тому, коли вони взагалі не зупинялися. Зараз це декілька годин в день іде, підтримка дій їхньої піхоти, мінометна атака. Тобто зараз їм вдається сконцентрувати вогневі засоби на дуже вузьких ділянках фронту. Умовно кажучи, на цьому фронті великому, Бахмутському, який сягає десятки кілометрів насправді, вони сконцентрували практично всі свої артилерійські засоби в вузенькому відтинку. Бахмут околиці, Солодар околиці. Тобто десь на 10 кілометрах сконцентрували все, що в них є. Тому, наприклад, ми знаходимося трішки південніше, ну ми відчуваємо, що вогнева міць противника впала, але сьогодні працювала ворожа авіація, сьогодні вночі були фосфорні боєприпаси, зовсім нещодавно працювали міномети ворога. Тому це все одно, якби все одно відчувається, що противника трошки більше зброї, і чим швидше ми отримаємо паритет в артилерійському озброєнні, і що важливо, в броньованій техніці, бо, на жаль, досить часто нам і далі доводиться пересуватися на так званих бандеромобілях, на незахищених пікапах, на яких стоїть наша зброя. Вони взагалі не захищені ні від чого. Тому, звичайно, коли прийдуть якісь легкі броньовані машини, то це буде набагато легше вести наступальні дії. А ми всі хочемо все-таки вести дії наступальні. Пане Юрію, як впливає погода і сезон? Ось іще з настанням грудня, уже майже півтора місяці тому, так, трішки, ну от чекали і говорили, що от буде морози, тоді може щось змінюватися, треба готуватися до подібного. Уже третина зими минула, ми знаємо, що і в попередні роки грудень бував досить теплим, і цього разу він був теплим, і початок січня видався достатньо теплим. Якщо на якийсь період будуть морози достатньо стійкі, що це змінює для вас? Для нас це нічого не змінює. Ми не відчули зміни клімату. Ну, єдине, що окопи були по коліна в воді. Зараз трошки замерзнуть окопи, і трошки легше буде ходити, бо тут така багнюка, яка чіпляється таким півметровим шаром, і ти постійно за собою тягаєш, і потім шукаєш, як це відчиститися. Але росіяни не припиняли наступальних дій ні тоді, коли були болота, ні нещодавно, коли були дощі, ні зараз, коли ґрунт замерзне. Замерзання ґрунту означає одне – можливість наступу на значно ширших ділянках фронту. Можливість наступу для ворога і для нас, і контрнаступу для нас. Тому погода – це такий нейтральний арбітр. Якщо росіяни думають, що замерзне земля і вони підуть широким фронтом в атаку, то вони помиляються, що в них будуть успіхи. Ми теж думаємо, що замерзання землі дасть можливість нам контратакувати і розбивати позиції ворога.